Це не є проблема сьогоднішнього дня. Ви прекрасно володієте інформацією, що насправді реально цей пригод почав працювати ще після Другої світової війни і, власне, додавки початку десятиліття. В 50-х роках відбулися зміни і він був як полігон для промислових відходів. Він був заснований сотнею найбільших промислових підприємств нашого регіону. Мільйони тонн промислових відходів, які там сьогодні знаходяться. 80, 90, 100, точно цифри нема, бульдонів, про які також треба сьогодні говорити, шановні колеги, тому що міська влада не є власником тих бульдонів. Вони є власником нафтомасового заводу, який зараз знаходиться в процесі банкрутства. І там невідомо, яким чином юридично це питання врегулювати. Без підтримки держави, без активної позиції своїх структур, важко буде взагалі взяти ці бульдони на переробку, тому що це одна з найбільших проблем, яка там є. Стосовно самого проекту рекультивації, він є зроблений, прошу експертизу. Звичайно, що зараз цей проект уточнюється, і ми будемо надіяти, що ми дуже швидко зробимо цей етап, тому що ми поставили перед собою мету, щоб в цьому році вже приступити до рекультивації пригоду. Це той бій, який ми кожного разу чуємо на зустрічі з мешканцями Малихова і Грибовича. Звичайно, що це велика трагедія, яка сталася місяць тому назад. Після підпалу в зв'язку з рятувальними роботами загинуло троє рятувальників. Це святі люди, які віддали своє життя, рятуючи інших. І це обов'язок християнської громади і своєї влади всіх нас з вами мати ці родини в своїй амбіції і допомогти. Ці рішення, які ми прийняли, я думаю, весь депутатський корпус підтримує. Дуже багато було розмов, чому ми до сьогоднішнього дня не збудували цей комплекс. Львів не є чимось особливим, якщо порівнювати з іншими містами нашої держави. Ми маємо на сьогодні в нашій державі 6400 пригодів. Більшість з них знаходиться на багато гіршому стані, ніж наші міські. Так, львівський полігон не є ідеальним. Там є дуже багато проблем, які ми зобов'язані вирішити. Але будь-яка розмова з будь-яким інвестором, яка починалася з точки зору будівництва комплексу, впиралася в одну проблему – нова ділянка під полігоном. До сьогоднішнього дня ми такої ділянки не маємо. Я буквально в середу отримав на своєму столі лист від обласної адміністрації, де вони пропонують ще ряд ділянок. Банально прозвонивши всім керівникам тих населених пунктів, які вказані як місця для нового пригоду, вони не вшова. Тому що без їхнього відома пропонують їхні території для населеного пункту. І можна вам чесно сказати, що ми отримали не просто відмову, категоричну відмову. Тому що ніхто не має на сьогоднішній день бажання виходити на співпрацю, враховуючи той резонанс, який є. Я пригадую ці розмови, які ми вели з населеними пунктами 2-3-4 роки назад, з точки зору виділені ділянки, чим це закінчило, скільки ми знаходили якісь порозуміння, приходили політики і починали переконувати людей, тому що була та чи інша виборча кампанія, що люди не давайте дозволу на нову ділянку будете мати нові Грибовичі. І фактично ми були загнані в кут вирішення цієї проблеми. Коли ж ми говорили про те, щоб поставити такий комплекс на Грибовичах, також мешканці однозначно ставили, нічого не могло зробити. Перше питання – рекультивація. Зробіть рекультивацію, потім будемо розговорити. Тому і виник, власне, цей проект, який був зроблений і пробував, але насправді це дуже великі кошти. Хто працює довше, пригадує минулий рік, позаминулий рік, коли ми по 3-4 місяці чекали, поки казначейство нам перерахує 5-10 тисяч гривень, коли ми не могли взагалі нормально функціонувати. Оцей рік фактично перший, коли ми більш-менш маємо якісь реальні кошти і можемо їх, шановні колеги, використовувати. Коли ми працювали з Європейською фінансовою корпорацією, міжнародною фінансовою корпорацією, ми думали, що ми дійсно контактно йдемо інвестора. Але інвестор ставив питання номер один. Ділянку, покажіть нову ділянку. Ми вбиралися на тоді. Інвестор ставив питання тарифів, тому що за 2,5 євро ніхто не готовий платити кошти. Будь ласка, будете мати тарифи 30 до 40.
скликати євро, почнемо з вами говорити. Тому, отримавши пропозицію від Європейського інвестиційного банку, державного банку Європейського Союзу, ми насправді схопили цю пропозицію, тому що це реальна можливість вирішити проблему рекультивації, тому що це проблема номер один на сьогоднішній день, вирішити питання будівництва нового комплексу з глибиною природи сміття. Які сьогодні заводи є в багатьох країнах Європейського Союзу, так ціна міста Львова, якщо 45 мільйонів, що більша глибина природи може коштувати 50, 60, 70 мільйонів євро. Чи є подібний завод на території України? Немає. На превеликий жаль, це є проблема всієї держави. Мені дуже прикро, коли виникає біда, починають всі цікавитися, а хто крайній? Ми всі крайні. Я крайній, влада міста крайня, влада області крайня, влада країни крайня. Тому що ніхто на цю проблему не звертав уваги ніколи. Це було так, завтра. Так, напевно, ми багато чого не зробили. Так, ми сьогодні маємо обов'язок максимально знизити терміни і вирішити цю проблему. Так само, як ми з вами вирішили проблеми і водопостачання, ніхто не вирішив, все буде вирішено. Питання ремонту лісів, накладу коштів, інженерія, освітлення, індустрія, телефон і так далі. Це є наш обов'язок. Я це чітко записав вчора на білому в програмі, яку я озвучував в кінці минулого року, в жовтні, шановні колеги, 2020. Коли мені говорять, що вище там буде спеціал, я відповідаю за кожне слово, що я говорю. Я чітко дав зобов'язання, що це питання буде вирішено. Скільки для цього треба часу, нам є переконання, орієнтовно 3 роки часу, щоб ми з вами всі тут присутні, могли приїхати і перерізати стрічку нового комплексу, нового заводу. Якщо ми цього не зробимо, гроші там ціна. Нема тоді, що мені тут робити, і вам можна робити, шановні колеги. Тому що я думаю, що ми покажемо вирішення для всієї країни, як правильно наводити лад і як правильно працювати.